ФСБ Російської Федерації повідомила про затримання українця на пункті пропуску «Перекоп». Російські силовики стверджують, що чоловік намагався потрапити до Криму в обхід пунктів пропуску. Ім'я та прізвище затриманого не повідомляють. Відомо, що це 54-річний уродженець Кривого Рогу. За даними російських силовиків, чоловік прямував анексований Крим у пошуках кращих умов життя, не маючи при собі дійсних документів. На українця відкрили кримінальне провадження. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу або примусових робіт на строк до 2 років або ж позбавлення волі на той самий строк. У Держприкордонслужбі України неодноразово заявляли, що ідентифікувати затриманих ФСБ на адмінкордоні з Кримом громадян України неможливо, так як російська сторона не відкриває їх персональні дані.